Сергій вперше в житті виготовляє кавові панно. Учасник антитерористичної операції потрапив на схід під час третьої хвилі, коли його мобілізували. Боєць 57-ї мотопіхотної бригади під час виходу з Дебальцевого отримав сильне переохолодження та втратив кінцівки ніг. Розповідає, до мирного життя адаптуватися було складно. Перше, мабуть, місяця зотри, то були увісні і кричав, то що десь все продовжувалося, рідним було важко. Нещодавно чоловік відкрив собі кілька талантів. Мені сподобалось виготовляти браслети виживання, ті, які з паракорду робиться, потім з кольорових шнурів робив. Зараз трохи зі шкірою, так, пробую. Свої творчі здібності Сергій та ще кілька колишніх бійців розвивають у реабілітаційному центрі при Полтавському обласному шпиталі. На майстер-класі з арт-терапії жодних правил. Заняття, говорить психолог, найкращий метод роботи з поствоєнним синдромом. Розробляємо дрібну моторику, це ми викладаємо картини з кави, зачасту це виготовлення оригамі. Від нашої арт-терапії покращується сон, пам'ять і знімається дратівливість. Центр кризового втручання в шпиталі створили за підтримки Литовської Республіки. Проект «Допомога східним областям України в реформуванні системи психічного здоров'я» в області працював протягом півтора року. Подібної методики до цього в Україні не практикували. До сих пор була тільки медицинська допомога, ну і скільки-то психологічна. От третього компонента реабілітації його зовсім не було. Для проведення курсу такої реабілітації при шпиталі створили спеціальну кімнату. Тут працює команда фахівців, до якої входять психологи, психіатри, медсестри та соціальні працівники. Чотири наших фахівці були на тренінзі в Литві. Вони відвідали заклади Литви, подивилися, яким чином здійснюється в їхніх умовах психосоціальна реабілітація. Подібні центри створили при психіатричній лікарні, психоневрологічному і наркологічному диспансерах та обласних госпіталях. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.